Нідерланди – країна на заході Європи. Загальна довжина її кордонів становить 1027 кілометрів, із яких 451 кілометр – берегова лінія. Станом на 2025 рік населення країни сягнуло 18,3 мільйона осіб. І попри невелику територію, Нідерланди стабільно входять до клубу держав із найвищим рівнем доходу серед європейських країн. Валовий внутрішній продукт на душу населення складає понад 70 тисяч доларів США, що є 11-тим найкращим показником у світі на 2025 рік. Секрет успіху – високотехнологічна економіка разом зі стратегічним розташуванням. Нідерланди стали справжніми воротами Європи, де вагому роль відіграє портова індустрія. Роттердам – величезна транспортна артерія, найбільший порт Європи. Щоденно він обробляє близько 1,2 мільйонів тонн, а щороку це складає близько 436 мільйонів тонн вантажів. Таку систему обігу має обслуговувати добре налагоджений, безперебійний механізм. Завдяки поєднанню високого рівня організації, цифровізації та ефективної взаємодії, митниця Нідерландів стала прикладом сучасного підходу до управління колосальними потоками товарів. 35% усіх товарів, що імпортуються до ЄС, потрапляють через Нідерланди. Це дає змогу адмініструвати податки і наповнювати бюджет. У 2024 році митниця зібрала 18,2 мільярдів євро імпортних податків для Нідерландів та Європейського Союзу. Раніше Всесвітній економічний форум ранжував країни у сприянні міжнародній торгівлі за такими факторами, як управління кордонами, інфраструктура та використання технологій у торгівлі. Нідерланди систематично входили у топ-трійку країн світу, випереджаючи більшість європейських конкурентів. За індексом ефективної логістики від Світового банку, за параметром «митниця» у 2023 році Нідерланди посіли 7-ме місце серед 138 країн світу, що підтверджує їхню репутацію як однієї з найбільш ефективних логістичних систем. Для порівняння Україна значно поступається, знаходячись аж на 90-й позиції. У цьому відео будемо говорити про те, як система, яку часто сприймають як бюрократичну перешкоду, у Нідерландах стала справжнім двигуном торгівлі. Тут митниця не ламає процеси, а розвиває економіку, не лякає, а захищає бізнес. Причому проходить це із максимальною швидкістю, технологічністю та високими стандартами безпеки. Нідерланди – одна із найменших країн Європи за площею, 31-е місце серед європейських держав, але водночас одна із найвпливовіших у глобальній економіці. Її успіх ґрунтується передусім на історично сформованій моделі відкритої економіки, стабільних і прозорих правилах гри і, звичайно, що на стратегічному розташуванні на узбережжі Північного моря у дельті річок Рейн і Маас, що дало країні унікальну логістичну перевагу. Вантажі можуть швидко та безпечно переміщуватися у глиб континенту. Традиційно через порти сюди прибували товари із усього світу. У 17 столітті Нідерланди стали провідною морською державою та одним із головних торгівельних центрів світу. Тоді, у 1602 році, з'явилася голландська Ост-Індська компанія – перша транснаціональна корпорація та рушійна сила голландської колоніальної експансії. Зростання міжнародної популярності Нідерландів, відоме як голландський золотий вік, зумовлене поєднанням факторів, включаючи сильну морську державу, домінування у світовій торгівлі та децентралізовану толерантну політичну систему. У цей період Нідерланди стали провідною морською державою, домінуючи у світовій торгівлі та створюючи величезну колоніальну імперію. У цей час Амстердам перетворився на провідний фінансовий центр Європи. Створена перша у світі фондова біржа, яка задавала тон розвитку глобального фінансового сектору. Нідерландські купці активно торгували товарами з Азії, Африки та Америки, від спецій і шовку до дорогоцінних металів, що забезпечило надзвичайне економічне зростання та зробило Нідерланди однією із найбагатших країн Європи того часу.
Тож традиції міжнародної торгівлі, логістики, мореплавства і фінансів стали основою економічної моделі країни. Сьогодні Нідерланди – це одна із найбільших торгівельних країн Європейського Союзу. Вони стабільно є другими за величиною імпортером та експортером товарів після Німеччини, за даними StatLine. Це електронна база даних статистичного управління Нідерландів. Майже 2/3 економіки Нідерландів базується на зовнішній торгівлі. За обсягом експорту країна посідає 8-ме місце у світі із 226 економік, згідно із даними обсерваторії економічної складності. У 2023-му країна експортувала продукцію на загальну суму 610 мільярдів доларів, тоді як імпортувала на власну територію товарів на 710 мільярдів доларів. Нідерланди використали своє розташування між морем і центром Європи максимально ефективно, побудувавши найпотужніші логістичні вузли Європейського Союзу. Морські кордони мають для Нідерландів особливе значення. Вони становлять майже третину всієї довжини державного кордону, через який проходить величезна частина імпорту та експорту. Порт Роттердама є найбільшим у Європі та одним із найзавантаженіших у світі. Його площа сягає 105 квадратних кілометрів. Площа Одеського морського порту становить усього 8,5 квадратних кілометрів. Довжина берегової лінії Роттердама – 42 кілометри. Тут за рік проходить приблизно 436 мільйонів тонн вантажів, близько 14,4 мільйонів контейнерів ТЕО. Це 20-футовий контейнер завдовжки 6,1 метра. Для порівняння, пропускна спроможність усіх українських портових терміналів – 3,5 мільйони ТЕО на рік. До війни обсяг становив 1 мільйон ТЕО, а зараз він взагалі не більше, ніж 500-600 тисяч ТЕО. У рейтингу портів за обсягом перевезених вантажів, за даними Всесвітньої ради судноплавства, Роттердам посідає 10-те місце у світі. Антверпен у сусідній Бельгії обробляє приблизно 12 мільйонів ТЕО. Це 14-та позиція у рейтингу. А Гамбург у Німеччині близько 9 мільйонів. Це 17-те місце у світі. Лише у 2024 році порт Роттердама обробив понад 133 мільйони тонн контейнерних вантажів, близько 200 мільйонів тонн наливних вантажів і понад 71 мільйон тонн сухих насипних вантажів. Усі ці потоки не могли б існувати без ефективної митної адміністрації Роттердама. Загалом порт створює понад 500 тисяч робочих місць і забезпечує додану вартість для Нідерландів на суму понад 60 мільярдів євро. Це складає 5,2 ВВП країни 2023 року. Якщо говорити про інфраструктуру порту, то він складається із 50 басейнів, здатних одночасно приймати сотню суден, які можуть перевозити по 8 тисяч контейнерів. Усі судна рухаються за надточним розкладом, де кожна хвилина має значення, адже помилка тут означає колосальні збитки і загрозу безпеці. Безперервний потік вантажів, чітка координація дій, автономні крани, а також розумні логістичні алгоритми роблять Роттердам технічно досконалим. Його часто називають воротами Європи у світовий бізнес. Сюди надходить основна маса товарів із Америки та Азії, перш ніж розійтися залізницями та автотрасами по Європі. Проводиться це за допомогою інструменту Navigate. Він цифровим способом з'єднує порт Роттердама з різними портами світу. Система допомагає шукати більш підходящі та ефективні за часом залізничні, автомобільні або морські сполучення, доступні до певного порту та із нього. Система автономних транспортних засобів доставляє контейнери на склади або прямо на залізничні платформи. Для безпеки в порту функціонує величезна система моніторингу, адже порт обслуговує до 120 тисяч суден щорічно. Від гігантських контейнеровозів до спеціалізованих танкерів та вантажних барж. Маневрування такими великими суднами вимагає надзвичайно точного управління.
Спеціальні штурмани допомагають суднам заходити в порт. Портові буксири супроводжують їх до місця стоянки. Глибоководні ділянки дозволяють приймати судна з осадкою до 23 метрів. Для порівняння, найбільший порт США, Лос-Анджелес, приймає судна з осадкою лише до 16 метрів, а Шанхайський порт має середню глибину близько 15 метрів. Роттердам тут вигідно вирізняється, і завдяки постійній роботі драгерів, які 24/7 підтримують глибину на необхідному рівні. При цьому все має відбуватись максимально швидко. Порт може приймати понад 100 суден на добу і не може дозволити собі затримки. Управління рухом відбувається через адміністративний центр, який координує усі логістичні процеси, прокладає маршрути та контролює розвантаження. Одна помилка, і наслідки можуть бути вкрай серйозними. Згадаємо березень 21-го року, коли контейнеровоз Ever Given заблокував Суецький канал. Через це постраждали сотні суден, а втрати світової торгівлі сягали $400 мільйонів на годину. Лише за 6 днів застрягло понад 450 суден, що заморозило майже $10 мільярдів торгівлі на день. Тож у портовій справі ціна помилки – це колосальні збитки, а точність і координація мають вирішальне значення. Амстердамський аеропорт Есхіпхол, один із головних авіаційних вузлів ЄС, посідає друге місце за завантаженістю у Європі після аеропорту Шарля де Голля у Парижі та четвертим на континенті. За даними статистичного управління Нідерландів CBS, у 2024 році через Схіпхол пройшло 66,8 мільйона людей, порівняно із понад 70 мільйонами у паризькому хабі. Схіпхол є ключовим логістичним вузлом для пасажирських та вантажних перевезень, обслуговуючи 87% усіх рейсів в Україні, із розвиненою інфраструктурою, інноваційною системою управління повітряним рухом та широкою мережею маршрутів. Аеропорт фіксує понад 470 тисяч перевезень повітряним транспортом на рік. Загальний обсяг вантажів склав 1,49 мільйона тонн у 2024-му. Аеропорт працює як транзитний хаб для міжнародних сполучень, з'єднаний із понад 300 напрямками по усьому світу. Масштабність трафіку створює і серйозні виклики, зокрема у сфері боротьби з контрабандою наркотиків. Нідерланди є одним із головних вхідних пунктів кокаїну до Європи. Наприклад, лише у 2024 році у Схіпхолі митниця вилучила понад 2 тонни кокаїну із загального виявленого обсягу майже у 38 тонн. Це менше порівняно із 2023 роком, коли було вилучено майже 60 тонн кокаїну з усіх пунктів пропуску. Незаконний обіг наркотиків найбільше припадає на порти Роттердама та Влісенгена. Показники вилучень чітко демонструють як масштаб загрози, так і важливість ефективних механізмів контролю. Фізично перевірити кожного пасажира або вантаж неможливо. Тому митниця Нідерландів робить ставку не на масові огляди, а на аналітику ризиків, дані авіакомпанії, поведінкові шаблони, історія подорожей, доступ до цифрових систем бронювання, аналіз платежів та статистики. Контроль базується не на випадковості, а на точному розрахунку, що дозволяє зосереджувати ресурси на дійсно підозрілих випадках. Ціль – зробити так, щоб люди заздалегідь дотримувались правил, а митниця могла ефективно реагувати лише на потенційні порушення. Тобто, вибіркові перевірки – це не слабке місце, а стратегічно обґрунтований підхід. Митниця працює як фільтр, а не як бар'єр. Там, де ризик високий, наприклад, на рейсах із підвищеним рівнем загроз, застосовується 100% перевірка в окремих контрольних зонах. Такий підхід поєднує безпеку, швидкість і ефективність, зберігаючи баланс між контролем і вільним переміщенням товарів і людей. Митна служба фактично виконує роль національного щита в умовах мільйонних вантажу- і пасажиропотоків та розгалудженій інфраструктурі. Нідерланди мають виконувати надскладне завдання – адмініструвати потоки, зберігаючи баланс між безперебійним рухом товарів і пасажирів та ефективним виявленням контрабанди.
саме митниця на кордоні контролює, що саме, у якій якості потрапляє до країни і далі в Європейський Союз. Тому на кордоні митниця одночасно має виконувати функцію пропуску і захищати внутрішній ринок від небезпечного і незаконного імпорту. Тож, як їм це вдається? Як саме влаштована митна система у цій країні? Нідерландська митниця контролює всі товари, що ввозяться та вивозяться на зовнішніх кордонах ЄС. Досвід роботи є показовим завдяки низці особливостей, які вирізняють її серед інших держав. По-перше, митна система представлена об'єднаною податковою та митною адміністрацією, підпорядкованою Міністерству фінансів. Цей орган очолює генеральний директор із питань податкової та митної політики. Митна адміністрація діє як структурний підрозділ міністерства, координує усю контрольну діяльність, забезпечуючи баланс між ефективним наглядом та боротьбою із порушеннями законодавства з одного боку та сприянням міжнародній торгівлі з іншого, і, звичайно, славиться високим рівнем автоматизації. На сьогодні митні органи Нідерландів налічують близько 5 тисяч співробітників. Цього більш ніж достатньо для обробки мільйонів контейнерів і захисту економічних інтересів ЄС. До речі, кількість співробітників нідерландської митниці вдвічі менша, ніж чисельність українських митників, центрального апарату разом із територіальними підрозділами, де нараховується приблизно 11 тисяч у структурі Державної митної служби України. По-друге, система оплати праці митних працівників у Нідерландах побудована таким чином, аби стимулювати професійний розвиток, дотримання стандартів доброчесності та досягнення результатів роботи без тиску на доходи. Середня валова зарплата митного інспектора у Нідерландах у 2025 році складає 39 тисяч 420 євро на рік. І ця сума може коливатися від найнижчої середньої зарплати близько 19 тисяч 360 євро до найвищої середньої зарплати в розмірі 64 тисячі 720 євро. Такий значний діапазон зарплати залежить від кваліфікації та досвіду працівника. Митник у Нідерландах, який має менше 2 років досвіду, може розраховувати на заробіток близько 20 тисяч євро. Від 2 до 5 років досвіду її середня зарплата зросте до 32 тисяч євро. Від 5 до 10 років – понад 43 тисячі євро. Від 10 до 15 років – більше 50,5 тисяч євро. І так далі. Очікувана середня зарплата зростає. Крім того, працівникам митниці у Нідерландах надається підвищення заробітної плати приблизно 13% кожні 14 місяців. Тоді, коли по інших галузях середнє щорічне підвищення зарплати становить 9%. У митній службі Нідерландів існує і кілька типів бонусів за індивідуальні результати, досягнення цілей, ефективність усієї установи та святкові премії. Проте загалом рівень преміювання невисокий. Лише 34% митників отримали бодай один бонус за останній рік, а 66% не отримували жодних. Розмір виплат тим, хто отримував премію, коливався від 0 до 4% річної зарплати. Варто зазначити, що в країні досить високий прогресивний рівень оподаткування доходів фізичних осіб, який поділено на 3 поля, залежно від рівня доходу. Податки можуть забирати до 40-50% зарплати, тож реальна сума на руки суттєво нижча за номінальну. Водночас, робота у державному секторі залишається привабливою. Держслужбовці у середньому заробляють на 4% більше, ніж у приватному секторі – 58 720 євро проти 56 640 євро на рік до сплати податків. По-третє, податкова та митна служба Нідерландів NTCA має окремий підрозділ – службу фінансової інформації та розслідувань ФІОД, що займається кримінальними справами, пов'язаними із податковим та митним шахрайством. ФІОД має прямий доступ до податкової інформації для розслідувань або може отримати її на запит. І загалом має такі ж повноваження, як поліція. Даний слідчий орган працює під наглядом спеціалізованої національної прокуратури з питань серйозного шахрайства, екологічних злочинів та конфіскації майна.
Розслідуванням комерційного та іноземного хабарництва займається спеціалізований підрозділ ФІОД під назвою Антикорупційний центр ACC. Крім справ, де фігурують нідерландські чиновники, поліцейські чи держслужбовці. Це відповідальність внутрішньої служби розслідувань Нацполіції. Основна місія митної адміністрації полягає у забезпеченні надходжень до бюджету через справлення податків і мит, підтримці торгівлі та зміцненню конкурентно-спроможності Європейського Союзу. Водночас митниця виконує і контрольну функцію. Вона має захищати кордони від проникнення небезпечних чи заборонених товарів. У Нідерландах контрабанда товарів – це серйозне правопорушення, за яке передбачено як адміністративну, так і кримінальну відповідальність, залежно від масштабу порушення, наявності умислу та конкретних обставин. У випадках незначних порушень митного законодавства, наприклад, ненавмисне приховування товарів, помилки у декларуванні, порушення умов ліцензування, застосовуються адміністративні санкції. Штраф за таке порушення складає 408 євро на особу, відповідальну за митні формальності. Максимальний штраф має не перевищувати 100% від суми митних платежів. Якщо ж йдеться про серйозну контрабанду, що супроводжується умисним ухиленням від сплати податків або використанням підроблених документів, застосовується кримінальна відповідальність. Розмір штрафу в таких випадках може становити до 8200 євро або дорівнювати сумі несплаченого мита, залежно від того, яка із сум є більшою. При виявленні навмисного порушення, згідно із загальним митним законом, максимальний штраф зростає до 82 тисяч євро або суми несплаченого мита, якщо вона більша. У тяжких випадках контрабанди, зокрема при організованій чи масштабній злочинній діяльності, передбачене покарання у вигляді позбавлення волі до 6 років. Якщо йдеться про імпорт заборонених товарів, строк ув'язнення може сягати 4 років, а максимальний штраф у такому разі становить 20 500 євро. У разі контрабанди наркотиків позбавлення волі збільшується до 8 років або штраф до 78 тисяч євро. Координацію розслідувань і прийняття рішення щодо відкриття кримінального провадження здійснює та ж спеціалізована прокуратура Функціоніл Паркет. Саме вона ухвалює рішення про притягнення до кримінальної відповідальності. Нідерланди мають високий пріоритет у забезпеченні митної дисципліни, яка дозволяє ефективно контролювати товарообіг і водночас виявляти і запобігати незаконному переміщенню товарів. Це стало можливим завдяки сприятливому регуляторному середовищу, що формує культуру довіри, прозорості та нетерпимості до корупції. Як явище, корупція практично відсутня на рівні державних інституцій. Спробуйте митному інспектору дати 50 євро і замість вирішити питання гарантовано понесете відповідальність. Підприємці можуть роками працювати і жодного разу не зіткнутись із побутовою корупцією. Те саме для звичайних громадян. Це результат, що тримається на 3 речах: постійному контролі, чітких покараннях за порушення та, що дуже важливо, навчання. Митники вчать не тільки законам, а й етиці, поводженню, відповідальності. Це не абстрактні слова, це конкретні щоденні дії, які формують якісну роботу усієї системи. Тож розглянемо, як саме влаштована митна адміністрація Нідерландів і як їй вдається працювати настільки ефективно. Завдання митної адміністрації – перевіряти товари, що перетинають кордон, контролювати дотримання законів і правильно стягувати відповідні мита. Але найцікавіше, як саме це працює. Голландці дотримуються позиції, що чим точніша і прозоріша інформація про товар на кожному етапі логістичного ланцюга, тим менше збоїв і затримок. Ці дані частково надають самі компанії, і вони є основою для аналізу ризиків. Важливо, що в країні активно застосовується програма уповноважених економічних операторів. Якщо компанія отримала такий статус, це значить, що митниця їй довіряє, бо вона довела свою надійність. Такі перевірені підприємства отримують менше фізичного контролю, швидший розгляд документів, спрощення митних процедур і пріоритетне обслуговування. Завдяки цьому товари проходять перевірки швидше, потоки прозорими, а затримки є мінімальними. Коли компанія отримала статус такого оператора, це не означає, що вона повністю звільняється від контролю. Адже
проводиться її постійний моніторинг, який базується на оцінці ризиків і спеціальній системі аудиту, яка допомагає зрозуміти, чи компанія і далі заслуговує на довіру. Основні концепції аудиту, які використовує митниця Нідерландів, це аудиторський слід, модель транзакції, коли можна чітко простежити кожну угоду – від надходження товару до отримання прибутку, зберігання і відправки клієнту. Модель цибулі – це перевірка компанії шар за шаром, як очищення цибулини. Спочатку загальний огляд, потім глибше процеси, документи, дані і ще глибше внутрішній контроль. Модель управління ризиками COSO ERM – міжнародна система, яка виявляє ризики, оцінює їх, керує ними. Якщо компанія має таку систему, це ознака зрілого, відповідального бізнесу. Тому навіть після отримання статусу уповноваженого економічного оператора компанії повинні залишатися в формі, працювати чесно, відкрито і без порушень. Нідерланди мають більшу кількість сертифікованих уповноважених економічних операторів у співвідношенні до розміру країни. Для порівняння, Німеччина більша за Нідерланди у 9 разів, Франція у 13, а Італія у 7. Проте всі вони мають менше AEO у розрахунку на масштаб країни. Також Нідерланди мають більше довірених операторів із подвійними ліцензіями, спрощення митних процедур і безпеки та захисту, ніж сусідні країни ЄС. Це свідчить про високу довіру митниці до бізнесу та пояснюється великим обсягом зовнішньої торгівлі. За останні 15 років вантажопотоки в країні зросли приблизно на 1900%. Підприємства, які активно працюють на міжнародному ринку, зацікавлені в тому, щоб мати статус уповноважених економічних операторів, бо це дає преференції під час митного оформлення та знижує ризик затримок. Окрему роль у митній адміністрації відіграють центри митного контролю. Це командні пункти, де ведеться моніторинг логістичних ланцюгів у реальному часі. Операційний центр працює 24/7, а менеджери з обслуговування клієнтів контактують напряму із підприємствами. Метою є забезпечення єдиного вікна обслуговування, де всі державні формальності можуть бути вирішені одночасно без зайвої бюрократії. Також митниця тісно співпрацює з іншими державними службами. Разом вони контролюють потоки пасажирів у повітряному, морському та автомобільному сполученні. Командна робота полягає не лише у перевірці документів і багажу. Спеціалісти спільно встановлюють особу, виявляють підробки, незаконний імпорт, зброю, товари, що порушують правила. Завдяки сучасним методам вантажі проходять контроль без зайвих затримок, що критично важливо для європейських виробників і дистриб'юторів. Митна адміністрація Нідерландів працює відповідно до Митного кодексу Союзу, основний законодавчий документ, що регулює митні питання на території Європейського Союзу. Він був прийнятий у 2013 році, і з моменту набрання чинності у 2016 році кодекс вимагає впровадження єдиних систем по всьому Європейському Союзу, які можуть ефективно взаємодіяти одна з одною. Митниця Нідерландів повністю перейшла на електронну подачу декларацій та цифрове оформлення документів під час заміни старої системи для обробки митних декларацій AGS на нову систему DMS. Процес почався у 2020 році. Зараз електронна комерція б'є всі рекорди, особливо у торгівлі з Китаєм. Люди все частіше роблять покупки онлайн. Якщо раніше один імпортер замовляв з Азії контейнери з 1000 товарів та подавав лише одну митну декларацію, тепер 1000 європейців із різних куточків замовляють по одному товару. В результаті 1000 окремих декларацій. У 2024 році голландська митниця обробила 1,4 мільярда рядків декларацій. Стільки всі митниці Європи разом взяті обробляли 10 років тому. Для e-commerce створено швидкі окремі канали оформлення, де ризики оцінюються заздалегідь, зокрема на основі платіжних даних. Великі маркетплейси та логістичні компанії можуть напряму підключатися до митної системи DMS через API. Це дозволяє автоматизувати перевірки та уникати затримок. Хоча в Україні також майже 100% цифровізовано декларування, але нідерландський підхід відрізняється глибшою інтеграцією даних.
кращим аналізом ризиків і фокусом на потреби міжнародного бізнесу. Це забезпечує ефективний контроль без шкоди для швидкості доставки, що особливо важливо для онлайн-торгівлі. Відповідно до вимог Митного кодексу ЄС, усі митні органи та компанії в Європі повинні перейти на оновлений транзитний процес NCTS, фаза 6. Для цього митниця Нідерландів розробила спеціальну цифрову програму DVA – заявка на митний транзит, яка спрощує подання транзитних декларацій. Це документ, у якому зазначено, який товар перевозиться, куди і як. Він потрібен, коли товар перетинає кілька країн без розмитнення, тобто проїздом, поки не прибуде до кінцевого пункту призначення, де буде проходити уже повноцінне оформлення. Це зменшує затримки та полегшує контроль. Щоб покращити обмін інформацією між державами-членами, була створена єдина система митного контролю ICS-2 – Import Control System 2. Впровадження розпочалося у 2021 році та вступило у свій третій і завершальний етап цього року. Це сучасна, автоматизована система, яка об'єднує національні і загальноєвропейські IT-компоненти та збирає детальну інформацію про всі вантажі, що возяться до Європи. Тепер компанії повинні заздалегідь надавати більше інформації про вантаж. Хто продавець, хто покупець, який тип товару, як він пакується, тощо. Система дозволяє митникам оцінювати ризики точніше і аналізувати дані по всьому Європейському Союзу, одночасно працюючи з інформацією із 27 країн. Більше даних означає кращий аналіз та ефективніший контроль. SEOTAX – це система Європейського Союзу для обміну та підтвердження ліцензій, дозволів та сертифікатів. SEOTAX має на меті автоматизувати обробку формальностей, пов'язаних із міжнародною торгівлею, скоротити обсяг паперової роботи. Вона функціонує як частина єдиного вікна ЄС для митниці між національними митними та немитними системами для сприяння обміну інформацією. Також у 2024 році митниця Нідерландів запустила власну платформу даних – єдину цифрову систему, де збирається, зберігається і аналізується вся інформація, пов'язана з митною діяльністю. Тепер митна служба має повний і безперервний доступ до власних даних. Раніше частина цих даних могла зберігатися у зовнішніх системах або не була доступною у реальному часі. Кожна митна декларація архівується та зберігається, що дозволяє створити історію операцій і мати повну картину по кожному імпортеру, товару чи країні походження. Кількість товарів, які щодня перетинають кордон Нідерландів, шалена. Особливо з урахуванням ролі Роттердамського порту та аеропорту Схіпхол. Як ми вже зазначали, через країну проходить 35% усього імпорту до ЄС. Перевірити фізично кожен контейнер, вантажівку чи валізу нереально. Тому митниця діє стратегічно за допомогою розвідки, аналітики та технологій, збираючи інформацію із десятків джерел від самих імпортерів та експортерів, з логістичних систем, із внутрішніх митних архівів, із міжнародних баз даних, а також через автоматизоване сканування вантажів із використанням рентгенівських технологій. Ці дані потім збагачуються. До них додають знання митників про типи товарів, маршрути, поведінку компаній, країни ризику. Усе це дозволяє будувати точні профілі ризику, тобто прогнозувати, де може бути порушення, контрабанда чи небезпека. Якщо система виявляє підозру, митники проводять фізичну перевірку. Але і тут вони покладаються не на власний розсуд, а на спеціальне обладнання. Наприклад, у районі Маасвлакте, поблизу Роттердама, встановлено потужний сканер, який одночасно просвічує і вантажівку, і контейнер. Це займає лічені хвилини і не потребує розвантаження. Або ж портали виявлення на входах і виходах із порту Роттердама, а також в аеропорту Схіпхол. Вони автоматично вимірюють рівень радіоактивного випромінювання для фіксування небезпечних матеріалів. Помітною інноваційною технологією митниці Нідерландів є пристрій для вилучення запаху, який був розроблений для швидкого огляду контейнерів без їх відкриття.
Спеціальна вакуумна помпа відбирає повітря із контейнера через металеву трубку, пропускаючи його через ватний фільтр у банці. Собаки-нюхачі потім аналізують ці зразки у стерильних умовах, що дає змогу швидко виявляти сліди наркотиків, хімікатів, тютюну або грошей. Цей метод суттєво прискорює перевірки, не порушує пломби, зберігає вантаж недоторканим, що важливо з точки зору страхування. Завдяки такому методу митниця проводить більше перевірок за той самий час із меншими порушеннями логістичного процесу. Щоб ефективно стежити за територіями та терміналами, митниця Нідерландів активно використовує дрони із денним і нічним баченням. Це рішення виникло як відповідь на нові виклики. Контрабандисти усе частіше проникають у порти. Ідею використання безпілотників запропонували іще кілька років тому. Дрони дозволяють безпечно і майже непомітно спостерігати, робити зображення на великій відстані та швидко виявляти підозрілі дії. Завдяки високій точності, мобільності і непомітності вони швидко стали важливим інструментом у боротьбі із контрабандою. Митниця також використовує такі інструменти, як штучний інтелект, аналіз, скан зображення і даних. Блокчейн допомагає відстежувати вантажі по всьому логістичному ланцюгу. Сенсори виявляють зміни у температурі, русі, відкритті контейнерів тощо. Алгоритм виявлення ризиків автоматично сигналізують, якщо з вантажем щось не так. Щоб ефективно контролювати величезні обсяги товарних потоків та не створювати перешкод для бізнесу, митниця Нідерландів робить ставку на технології, аналітику та розумне регулювання. Близько 59% імпорту Нідерландів надходить із країн поза межами Європейського Союзу. Зокрема, значну частку становлять товари з Китаю, тоді як 70% голландського експорту спрямовуються до інших країн ЄС. І велика частина цього обсягу – транзитна торгівля чи реекспорт. Тобто, товари потрапляють до Нідерландів, проходять логістичну обробку чи коротке зберігання і потім вирушають далі в інші країни Євросоюзу. У Нідерландах імпорт товарів за меж ЄС супроводжується сплатою кількох обов'язкових платежів – імпортне мито, ПДВ, а в окремих випадках акциз, податок на споживання або інші збори. Імпортне мито – це базовий тариф, визначається згідно з єдиним митним тарифом Європейського Союзу. Митні ставки залежать від типу товарів, країни походження та економічної важливості товарів для ринку. Наприклад, на побутову електроніку мито може становити від 2 до 4%, на одяг до 12%, а на деякі харчові продукти 15% і більше. Цей платіж збирає митниця Нідерландів і переказує їх до бюджету ЄС, залишаючи частину собі на адміністрування. Розмір імпортного мита розраховується на основі коду товару ЄМТ, митної класифікації, країни, звідки цей товар надходить, митної вартості товару, його ціни з урахуванням доставки, страхування тощо. Товари, що возяться із країни, з якою ЄС уклав угоду про вільну торгівлю, наприклад, Канада, Японія, Південна Корея, оподатковуються імпортним митом за зниженою або нульовою ставкою. Для товарів із країн, що розвиваються, діє система митних преференцій, яка дозволяє імпортувати деякі категорії товарів без мита або за зниженою ставкою. Для цього обов'язково потрібно надати документи, які підтверджують походження товару. ПДВ – обов'язковий платіж. У Нідерландах стандартна ставка ПДВ – 21%. А для деяких товарів, наприклад, харчові продукти та напої, сільськогосподарська продукція та послуги, ліки, книги, щоденні газети та журнали, застосовується знижена ставка – 9%. Тариф 0%, нульова ставка, застосовується до підприємців, які ведуть бізнес за кордоном із Нідерландів, а також до міжнародних перевезень пасажирів. У деяких випадках ПДВ можна задекларувати через механізм зворотного нарахування.
Правило, яке перекладає відповідальність за сплату ПДВ із постачальника на покупця. Він застосовується до ситуації, коли постачальник не має юридичної адреси у країні, де ПДВ має бути сплачений. Постачальник виставляє рахунок без ПДВ, але зазначає, що застосовується зворотне нарахування. Покупець самостійно вказує ПДВ у своїй декларації як вихідний податок і одночасно, якщо має на це право, як вхідний податок. Чистий результат для клієнта дорівнює нулю. Він нічого не сплачує, але звітує. Наприклад, німецький продавець має товар у Роттердамі і продає його нідерландській компанії. Він виставляє рахунок без ПДВ із приміткою «Reverse Charge», а ПДВ задекларує вже покупець. Цей механізм є обов'язковим при B2B-транзакціях постачання певних товарів або послуг усередині ЄС. Він зменшує ризик шахрайства із відсутнім трейдером та спрощує транскордонні операції. Акцизний податок застосовується до певних категорій товарів, які є підакцизними. Наприклад, пиво приблизно 8 євро за гектолітр, залежить від вмісту алкоголю. Тютюнові вироби понад 190 євро за 1000 сигарет. Пальне на бензин і дизель додається акциз у розмірі близько від 80-90 євро за 1000 літрів. Податок на споживання стягується з імпорту безалкогольних напоїв, включно з енергетиками чи солодкими газованими напоями. Ставки можуть змінюватись, але діють разом із ПДВ. Інші збори, наприклад, антидемпінгові мита або сільськогосподарські збори на продукцію з агросектора, їх застосовують у випадках, коли імпорт загрожує місцевим виробникам. Стягнення імпортних мит – це інструмент захисту внутрішнього ринку від дешевших продуктів із третіх країн. За межами ЄС виробництво часто дешевше через нижчу зарплату та менші витрати. Через це імпортні товари зазвичай коштують значно менше за місцеву продукцію. Щоб уникнути несправедливої конкуренції, на такі товари накладають мито. Воно підвищує кінцеву ціну імпортного продукту, зменшує цінову різницю і дає змогу європейським виробникам конкурувати на рівних умовах. Торгівля всередині ЄС – зовсім інша історія. Мит між країнами-членами немає, тож імпорт із Німеччини, Франції чи Польщі обкладається лише ПДВ і за потреби акцизу. Усе це частина загальної політики ЄС із захисту внутрішнього ринку. Мита стримують надто дешевий імпорт, а податки забезпечують надходження до бюджету. Загалом у Нідерландах, як і в цілому по ЄС, ланцюжок адміністрування ПДВ є досить надійним, тому не потребує додаткових заходів безпеки. Водночас митна вартість, яка є базою для оподаткування товарів при імпорті, завжди приваблювала до маніпуляцій з боку несумлінного бізнесу. Свого часу країна практикувала цікавий антикорупційний механізм переважного права, коли експортер самостійно декларував митну вартість товару. Це своєю чергою створювало спокусу занизити ціну для мінімізації податків. Однак був один вагомий нюанс. Митниця мала першочергове право придбати цей товар за заявленою ціною. У результаті занижувати вартість стало просто невигідно. Товар могли одразу викупити і перепродати за ринковою ціною. Це просте правило зробило заниження митної вартості безглуздим і фактично усунуло корупційні зловживання для імпортерів. У бюджеті ЄС є кілька джерел доходів, і одне з них – це так звані власні ресурси, тобто кошти, які надходять безпосередньо до бюджету Євросоюзу, а не через внески від країн-членів. Одним із таких ресурсів є мита. При імпорті товарів країни отримують 25% зібраних митних платежів у себе. Усе інше, 75%, переказують до спільного бюджету ЄС. Приблизно 15% усіх доходів бюджету ЄС формуються саме з таких митних платежів. Наприклад, у 2024 році митні органи країн ЄС зібрали 26,8 мільярдів євро мита, із яких понад 20 мільярдів євро було перераховано до бюджету ЄС, а решту залишили собі держави-члени для покриття адміністративних витрат. Нідерланди є одним із важливих платників, входять до топ-країн за обсягами митних надходжень у ЄС.
За результатами 2024 року для бюджету ЄС вони зібрали понад 3,5 мільярди євро митних зборів нетто на імпорт товарів із країн поза межами ЄС. Для себе заробили понад 1,2 мільярдів євро. Це друга країна за величиною зібраних мит після Німеччини. Прихильність до міжнародної вільної торгівлі, добре налагоджена система обробки митних операцій, вигідне розташування та податкова гнучкість – це причини, чому багато компаній обирають імпорт через Нідерланди. Країна пропонує вигідні умови для бізнесу. Наприклад, імпорт товарів, призначених для зберігання або продажу у відповідній державі-члені, не може бути звільнений від імпортного ПДВ. Проте існує можливість призупинити сплату ПДВ. Коли товари в'їжджають на територію ЄС, компанії можуть зберігати їх на митних складах. У цьому випадку сплата мита та ПДВ буде відкладена до моменту фактичного ввезення товарів. Такий режим може бути застосований у будь-якій країні ЄС. Якщо товари зберігаються на складі і згодом вивозяться із ЄС до третіх країн, податки не нараховуються. Така система суттєво покращує грошовий потік і дає можливість уникнути попереднього фінансування ПДВ. Завдяки стабільності, прозорим правилам і помірному податковому навантаженню багато транснаціональних компаній мають тут свої офіси та хабові структури. Так, Amazon використовує порт Роттердам для оперативного постачання товарів у країни ЄС. Для Apple важливо уникати затримок, які можуть порушити ланцюги постачання та забезпечити захист від промислового шпигунства. Shell координує експорт хімічної продукції через спеціальні зелено-жовті коридори, що дозволяють поєднати безпеку та швидкість. Майерск виграє від системи попереднього аналізу ризиків, яка дозволяє випускати контейнери одразу після розвантаження. Cargill, що імпортує та експортує чутливу сільськогосппродукцію, користується спрощеними процедурами для уникнення псування або втрати якості товарів. Кожен із цих прикладів демонструє, що митниця Нідерландів працює не просто як контрольна структура, а як стратегічний партнер бізнесу, який сприяє скороченню витрат, мінімізації затримок та зміцнює глобальні ланцюги постачання. Нідерланди відіграють активну роль у європейській системі протидії митним порушенням. Як член Європейського Союзу, країна бере участь у спільних ініціативах, спрямованих на виявлення та запобігання фінансових зловживанням, і тісно спрацює з ОЛАФ – Європейським офісом боротьби із шахрайством, Європол, Європейською прокуратурою, а також є учасником спільних слідчих груп. У 2024 році митна служба Нідерландів значно посилила зусилля у сфері боротьби із шахрайством, пов'язаним із акцизами. Зокрема, вдалося запобігти потраплянню на ринок понад 217 мільйонів нелегальних сигарет, загальна вартість яких сягнула 105 мільйонів євро. В одній з наймасштабніших операцій цього року спільно із фінансовою розвідкою та прокуратурою було виявлено контейнер із 5 мільйонами сигарет у порту Роттердама. За попередніми підрахунками, у разі реалізації цього вантажу держава втратила б близько 2 мільярдів євро у вигляді несплачених податків та акцизів. Також протягом 2024 року митна служба Нідерландів вилучила 58,9 тонн наркотичних речовин, із яких понад 35 тонн кокаїн, знайдений у морських портах. Однією із гучних справ цього року стало виявлення вантажу сталевих кубиків у вантажному відділенні аеропорту Схіпхол, усередині якого було 100 кілограмів канабісу, що прямував зі США до одержувача у Нідерландах. В останні роки стрімке зростання електронної комерції призвело до зростання обсягів незаконної торгівлі підробками, брендованими іграшками, годинниками, одягом та аксесуарами. Для протидії цьому у Нідерландах функціонує спеціальна команда із питань інтелектуальної власності. Якщо власник торгової марки хоче, щоб митна служба вжила заходів проти торгівлі підробленими версіями його товарів, потрібно подати запит до команди IPR. У 2024 році ця команда отримала понад 6,5 тисяч повідомлень про підозру на контрафакт і в результаті вилучила товари на суму 100 мільйонів євро за роздрібною вартістю. Переважна більшість підробок походить із Китаю – 68%, ну а далі йдуть Туреччина та Гонконг.
Ще одним викликом для митної та податкової системи ЄС є шахрайство з ПДВ. ФІОТ викрила масштабну міжнародну схему ухилення від сплати податку на додану вартість. Злочинна мережа використовувала фіктивні поставки електроніки, IT-продукції та одягу, створюючи штучні транзакції між каруселлю компаній в різних країнах ЄС. Зниклі торговці, у тому числі у Нідерландах, є частиною цього ланцюга. Це компанії, які стягують ПДВ із клієнтів, але не перераховують його до бюджету. Наслідки подібних схем є руйнівними. Вони підривають довіру до податкової системи, спотворюють конкуренцію, ставлять у нерівні умови чесний бізнес і завдають збитків усім платникам податків. У результаті цього розслідування уряд Нідерландів втратив понад 9 мільйонів євро податкових надходжень, але перекрили діяльність транснаціональної схеми, що системно шкодила економіці. Митниця Нідерландів демонструє високий рівень ефективності у боротьбі з митним шахрайством. Щороку вдається запобігти мільйонним втратам для бюджету та підвищувати безпеку внутрішнього ринку ЄС. Україна також стикається із подібними викликами: контрабанда, фіктивний імпорт, маніпуляції з ПДВ. Втрати держбюджету від схем на митниці оцінюються фахівцями у суму від 120 до 167 мільярдів гривень у 2023 році. Від нелегальної торгівлі, контрафакту 35-40 мільярдів гривень на рік, конвертаційні центри та скрутки від 45 до 78 мільярдів гривень на рік. Тож, які інструменти та підходи з нідерландського досвіду можна адаптувати до українських реалій, аби змінити державну митну систему? У межах ЄС діє принцип вільного руху товарів. Після перетину зовнішнього кордону товари не підлягають стягненню додаткових митних платежів всередині ЄС. Саме тому всі держави-члени зобов'язані забезпечувати ефективний, уніфікований і надійний контроль на зовнішніх рубежах ЄС. Якщо Україна прагне до членства у Європейському Союзі, її митна система має відповідати цим стандартам. Вона повинна бути максимально прозорою, захищеною від корупції та працювати в інтересах як національної, так і європейської безпеки. ЄС не прийматиме до своїх лав країну, чия митниця не відповідає цим вимогам. Корумпована митниця, зловживання або недбалість – це прямі загрози для безпеки внутрішнього ринку та цілісності європейського кордону. У Нідерландах рівень корупції в державному секторі є одним із найнижчих у світі. Країна стабільно демонструє високі показники у міжнародних рейтингах прозорості та боротьби з корупцією. За індексом сприйняття корупції від Transparency International Нідерланди посідають 9-те місце серед 180 країн з результатом 78 із можливих 100 балів. Україна займає 105-ту позицію, маючи лише 35 балів, що свідчить про значну поширеність корупції в органах державної влади. Щоб Україні добитися такої практики, як у Нідерландах, необхідно митниці досягти такого рівня розвитку. Проте в умовах нефункціонального верховенства права не буде засобів захисту від свавільного застосування складного законодавства у сфері оподаткування та митного контролю. Поки правоохоронна та судова системи не працюють належним чином, Україні варто зосередитися на простих, прозорих і контрольованих інструментах митного регулювання, які не залежать від доброї волі чиновників і мінімізують ризики зловживань. Можливими є застосування наступних рішень. Адаптація митного законодавства відповідно до регламенту про Митний кодекс Союзу. Уніфікація процедури правил митного оформлення із практиками ЄС. Впровадження єдиних правил звільнення від митних платежів, електронний обмін інформацією з країнами ЄС. Результат – швидке та прозоре митне оформлення, зменшення корупційних ризиків, підвищення ефективності контролю та інтеграція в єдиний митний простір ЄС. Гармонізація податкового законодавства, включно з положеннями директиви 206/12 ЄС про спільну систему податку на додану вартість, узгодження системи оподаткування з європейськими стандартами ПДВ, поетапне впровадження ключових механізмів, повернення ПДВ, зворотне нарахування, єдине вікно для декларування і сплати податки. Очікуваний результат – бізнесу стає простіше працювати, зменшуються можливості для шахрайства, а податкова система стає зрозумілою і передбачуваною.
контроль за підакцизними товарами, уніфікація вимог до підакцизної продукції з нормами ЄС. Мова про те, щоб виробництво, маркування та продаж підакцизних товарів, алкоголю і тютюну відповідали європейським стандартам. Це підвищить якість, контроль та сприятиме зменшенню обсягів тіньового ринку. Перезавантажити автоматизовану систему управління ризиками, підвищити аналітичну точність та ефективність алгоритмів. Очікуваний результат – об'єктивний і прозорий відбір вантажів, зменшення корупційних ризиків, зростання швидкості та точності контролю. Партнерство з бізнесом – це означає розвиток механізмів взаємодії з підприємствами на основі довіри та прозорих процедур, впроваджувати спільні програми спрощеного митного контролю для надійних учасників. У результаті отримаємо більше офіційної торгівлі, скорочення часу оформлення і конкурентно спроможніший бізнес. Програма підвищення кваліфікації персоналу. Митні інспектори повинні пройти навчання з міжнародних стандартів митного оформлення, роботи з IT-системами та аналізу ринків, плюс обмін досвідом із колегами з ЄС. Модернізація митної інфраструктури. Це і оновлені пункти пропуску, і сучасні сканери, і зручні логістичні схеми на кордоні. Результат – швидкий рух товарів, менше черг і безпечніші перевірки. Системні умови реалізації. Щоб усе це працювало, потрібні прості та прозорі процедури, максимальна цифровізація та, головне, політична воля. Успіх Нідерландів – це не лише техніка та алгоритми, це передусім довіра до держави, нульова толерантність до корупції, політична рішучість тримати митницю чистою. Україна може і має адаптувати ці принципи до власних реалій. Корупцію ефективніше долати запобіганням та системними змінами. Найкраща антикорупційна стратегія – це коли хабар просто не потрібен, бо ризики та втрати від корупційних дій перевищують будь-які можливі вигоди. Тобто, коли система працює ефективно, прозоро і справедливо. Митниця Нідерландів – орган, що сприяє зміцненню конкурентної позиції Європейського Союзу. І з одного боку, шляхом контролю за дотриманням європейських заходів у сферах торгівельної політики та ринкового нагляду. З іншого боку, сприяє швидкому та ефективному митному оформленню із мінімальними логістичними затримками та адміністративним навантаженням для законного бізнесу. Нідерланди є яскравим прикладом того, як невелика країна із потужною портовою інфраструктурою, інноваційною митною системою та стратегічним баченням може стати справжнім логістичним серцем континенту. Це доводить, що митниця може працювати не як бар'єр, а як сервіс, який водночас адмініструє шалені торгівельні потоки, стримує контрабанду та підтримує добросовісний бізнес. Щоб наблизитися до подібного розвитку, Україні необхідні зміни, але за умови синхронного руху у трьох основних напрямках. Інституційна спроможність, сильні незалежні митні структури із доступом до сучасних технологій. Правова система, дієве верховенство права, що забезпечує передбачуваність і захист від зловживань. І політична рішучість, безкомпромісне ставлення до корупції та підтримка реформ на найвищому рівні. Ми уважно читаємо усі ваші коментарі. Поділіться своїми думками, чи могла б модель нідерландської митниці стати реальністю в Україні і за яких умов це можливо. Друзі, у нас є амбітна мета – досягнути 200 тисяч підписників на каналі до кінця 2025 року. Ви можете тривалий час нас дивитися і навіть не підозрювати, що не підписалися. Підпишіться на наш канал і розкажіть про нього родичам та друзям, а також поставте вподобайку і залиште коментар під цим відео. Ми дякуємо усім жертводавцям, патронам та спонсорам на Ютубі. Кожна ваша гривня наближає в Україні економічне процвітання та добробут, адже ми не просто робимо відео, а просвіщаємо виборців, які обиратимуть справжніх реформаторів. Допоможіть нам у цьому. Посилання про підтримку ціни держави в описі. Проєкт реалізується за підтримки антикорупційної ініціативи ЄС EUACI. Провідна антикорупційна програма в Україні, що фінансується ЄС, співфінансується і впроваджується Міністерством закордонних справ Данії. Думки та погляди, висловлені у цьому відео, не обов'язково відображають позицію EUACI, Європейського Союзу чи Міністерства закордонних справ Данії. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.